Такого прапора Майдан Незалежності ще не бачив. 60 метрів завдовжки та 40 метрів завширшки. Святковий подарунок до дня народження Хмельницького зробила батьківщина молода. На центральній площі міста тутешні активісти розгорнули найбільший у світі стяг України. Вирішили в такий спосіб привітати хмельничан та гостей міста святом Днем міста. Запросили наших товаришів, колег з Києва, щоб вони цей день привезли Хмельницький найбільший прапор України в світі. Він має розміри 60 на 40 метрів та занесений до Книги рекордів України. Стати частинкою рекорду вирішив Вадим. На Майдан Незалежності хмельничанин прийшов не сам, а з друзями. Каже, такими емоціями потрібно ділитися. Дуже круто, в принципі, безпосередньо бути учасником такої геніальної акції, це є досить позитивно і круто, тому що то є рекорд. І, в принципі, дізнався з соціальних мережей і задоволений прийняв цьому участь я і безліч моїх друзів, які присутні зараз тут. Переповнюють емоції і Олену, каже, у такі моменти особливо горда, що народилася українкою. Найбільший прапор, мені кажеться, це важливо для нас. Це емоції незабутні, ну, діти щасливі всі, тобто це просто вир емоцій. Радості не було меж. Аби зупинити момент та запам'ятати його, хмельничани робили селфі та колективні фото. Окрім того, пускали патріотичну хвильку та купалися у прапорі. Дуже круто, ми не чекали, що буде так класно. Ми задоволені, діти щасливі. Це дуже прикольно, дуже, чесно. Ви можете зараз, навіть самі зараз там побувати. Покупатися у прапорі прийшло кілька сотень містян. Попередньо на патріотичну акцію їх кликали зі сторінок соціальних мереж. Хочу всім подякувати. Неочікувано, що так багато людей долучилось до цієї акції, тому що мінімум для його розгортання потрібно 100 чоловік. Щоб було так, як сьогодні, щоб можливо було запускати хвилі, це чоловік 200 потрібно. До Хмельницького український стяг побував чи не у всіх обласних центрах країни. Символічно на 586-й день народження двоколор завітав до нашого міста. Втім, кажуть активісти, у нас прапор не зупиниться, місія у нього інша. Вчора, позавчора ми були у Волинській області і сьогодні ті, хто брали участь в Хмельницькому, вони таким чином стали таким певним братерством між Луцьком, Хмельницьким і перед тими містами, які були перед тим, які будуть потім. І наша мета – розгорнути цей прапор в Донецьку, Луганську, Севастополі, тоді вже його мета буде завершена, десь здамо його в музей, щоб ті, хто його розгортав по різних містах, міг прийти і згадати ці чудові моменти. Власне, такий пам'ятний момент і був на Хмельницькому Майдані Незалежності. Неймовірні емоції, щастя та, звісно, гордість і патріотичне піднесення. Це безумовно, щоб підняти патріотизм, підняти любов до України, щоб українці відчули єдність, тому що прапор об'їхав вже всю Україну і таким чином він згуртовує українців і піднімає їх патріотичний дух. Хоча до Хмельницького найбільший прапор завітав вперше, втім, кажуть організатори, не востаннє. Окрім того, у нашому місті «Батьківщина молода» планує чимало благодійних та патріотичних акцій. Наша громадська організація «Батьківщина молода» і надалі буде старатись сприяти якось розвитку нашого міста. Ми плануємо багато різноманітних акцій, як благочинних, так і патріотичних. І завжди раді, нам дуже приємно, коли хмельничани долучаються до цих дій. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, новини телеканал ТВ7+.